Друзі, привіт! Сьогодні 27 травня 2018 року, і ми знаходимося на весіллі наших чарівних наречених. Але поки ми їх чекаємо, візьмемо інтерв'ю у наших дорогих гостей. Друзі, привіт! Перше запитання. Чому ми сьогодні тут? Весілля у Ігоря і Вікторії. Весілля у Ігоря і Вікторії. Ми приїхали на весілля до наших друзів. На весілля наших друзів. Як їх звати? Ігор і Віка. Тому що наших друзів весілля. Як їх звати? Вікторія. Та Ігор. Весілля, подруги? Коли ви познайомились з нашими нареченими? Вчора. Вчора в день. Точно. Точно. Вчора? Ні, ну серйозно. Вчора? Вчора. Вранці сьогодні. Ні, ну серйозно. Да? Вчора, так, сьогодні вранці. Півроку назад. Сьогодні зранку. Ні, ну серйозно. Сьогодні зранку. Які емоції ви переживали, коли молодята запросили саме вас на весілля? Розстроїлись. Бо жалко. Бокал полетів в стіну. Негативні. Та все рівно. Ніякі. Що, опять? Сум. Злістю обурено. Це нормально, пільовики. Та таке. Що ви подаруєте нашим нареченим? 30 гривень. Штопор. 30 гривень. 30 гривень? Носки. Чорні? Ні, такі були в смужку. Пиво. Як ви можете описати нашого красунчика нареченого? На Він собі подобається? Ну, якби був молодіший, то да. А так вже ні. Трохи в руках. Трошки, так, да, старокуватий. Красивий. Тобі подобається? Так. А чоловік нічого тобі за це? Зелений, круглолиций, з цікавими вухами чоловік. Подобається тобі? Ні. Мужній, гарний. Тобі подобається? Ні. Ну, це велика тварина зелена з вухами. Та не дуже подобається, як виглядає, куди проблеми. Не люблю, не буду. Мені тобі не подобається? Ні. Якби ти його на вулиці зустріла? Кинула б какашку, я люблю. Карлік, у якого проблеми з навиками рибної ловлі. На вашу думку, хто сьогодні подарить найменшу кількість грошей на весіллі? Є все шанси в мене, звичайно. Він може реально? Самченко. Да, Самченко. Самченко, це біля нас там сидить, поки Андрій. Юра. А можна прізвище так, що? Михайлик. Юрій Михайлик. Це буду я. Вона може це зробити? Так. Люба. На 100%, 100%. Подружка наша Люба. Як молодята збираються назвати свого первінця? Хуан Педро. Хуан Педро Кончіто. Хуліо. Хуліо. Хуліо Іглесіас, навіть. Хорхе Гарсія. Хуаніта. Кармеліта. Хорхе. Кончіта. Куди наші наречені збираються поїхати на медовий місяць? Кориця. Там класно? Ну, я думаю, так. Ну, не думаю, я впевнений. А що тебе поцікаво? Не знаю, я там не була. Там церкви є гарні, дуже багато. Ратне. Там класно? А, так, звичайно. Ратно? Там так. Класно, так? Непогано, я чув. Звичайно, ратно. Під яку пісню наші наречені будуть танцювати свій перший танець? А ну давай танцюй! Що смущає тебе? І не ходи грицю, та й на вечорниці. The simple is the best! Кружит голову, ай да упаду! Голову, ай да упаду! Шльопалі шльопки, тара-та-та-та! Що молодята зроблять в кінці весілля? Як вони будуть себе поводити? Радість. Полегшення, радість і... Наконець-то. Це кінцевий результат і це просто... Ну це щастя насправді. Насправді це щастя. Полегшення. Що вони будуть казати? Слава Богу, це закінчилось. Та й таке. Скажіть, будь ласка, цікаве, оригінальне, а головне – нове привітання для наших молодят. Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я бажаємо нашим нареченим. І на рахунок три кричимо їм гірко. Раз, два, три. Гірко! Гірко! Гірко!